На тимчасово окупованій території України у рашистів було фаєр-шоу. Так ввечері 4 липня в окупованій Макіївці, що на Донеччині, пролунали потужні вибухи. У Збройних силах України підтвердили, що вдарили по складу російських боєприпасів. На цьому відео видно, наскільки вибух був потужним. Наслідок ефективного вогневого впливу підрозділів Сил оборони припинив своє існування черговий склад російських терористів тимчасово окупованій Макіївці, йдеться у повідомленні ЗСУ.